Європейська ковзанка, яка стійка до плюсової температури. В Івано-Франківську розпочали підготовку до новорічних свят. Підрядники уже монтують сучасний льодовий майданчик. Його розміри 16 на 40 метрів, розповідають фахівці. Насамперед встановили охолоджувальну систему, яка забезпечить постачання етиленглюколю. Температури цієї хімічної рідини від мінус 12 градусів Цельсія. Плюс цієї ковзанки в тому, що вона зовсім не боїться погодних умов. Тобто, навіть плюсова температура, вона не буде шкодити для катання людей. Так же само у нас на цій ковзанці буде працювати машина, яка буде очищати лід від снігу. Тим же самим вона буде зачистати всі пошкодження від ковзанів і заливати зразу ж обратно. На даний час змонтоване поле. Через декілька днів буде закачуватися туди рідина, яка буде охолоджувати вже саме поле. Потім буде монтуватися борти вокруг всієї ковзанки. Ну, після цього буде запускатися холодильник і заливатися вода вже в нього і заморожуватися сам лід. Якщо сприятимуть погодні умови, то заливання води для утворення ковзанки підрядники розпочнуть наступного тижня. Задля стійкості льодове покриття піднімуть на 15 сантиметрів. Кататися на льодовій арені під відкритим небом івано-франківці зможуть навіть при температурі плюс 10. Мерії стверджують, заїзд на площу Ринок під час новорічно-різдвяних свят перекриють. Дуже дороговартісне обладнання, не дай Боже, щось там станеться. Тому почнемо обмежувати. Вийти туди на місце і грамотно обмежити. Так, щоб з одного боку, де там деракс перегородити, з другого боку лишити просто на одну машину. Ковзанку відкриють на початку зими. Поблизу ратуші не вперше комунальники заливають льодовий майданчик. Той рік він тривалий час слугував івано-франківцям для зимових розваг. І цьому сприяли різдвяні морози. Віра Ковцун, Ярослав Лелет, новини на Вежі.